Доброго вечора. В ефірі підсумковий інформаційний випуск понеділка, 25 березня. Студії ведуча Світлана Поробок. Підозру у зґвалтуванні неповнолітньої оголосили чоловікові, якого вранці затримали неподалік села Плесна Шепетівського району. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, до правоохоронців звернулись батьки 11-річної дівчинки, яку, за їх словами, зґвалтував невідомий дорослий. Підозрюваним є 28-річний, раніше судимий за майнові злочини чоловік. Заманив під приводом розпалу багаття п'ятикласницю на подвір'я закинутого будинку, де її зґвалтував проти її волі, а також викрав її мобільний телефон, після чого втік. Поліцейські майже до ранку розшукували цього незнайомця, прочісуючи територію, і знайшли його у сіннику. Наразі чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Йому оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України, це зґвалтування. Відповідно до санкції цієї статті чоловік може загрожувати до 15 років позбавлення волі. А далі у випуску ви побачите. Хвилиною мовчання та вшануванням пам'яті загиблих під час Другої світової війни відзначили 75-річчя звільнення Хмельницького від нацистських загарбників. Відкритий чемпіонат міста Хмельницького з канікросу втретє проводили в обласному центрі. 35 учасників з Хмельниччини та Рівного взяли участь у змаганнях рибалок з любительськими спінінгами. Хвилиною мовчання та вшануванням пам'яті загиблих під час Другої світової війни відзначили 75-річчя звільнення Хмельницького від нацистських загарбників. Біля міського меморіалу «Вічний вогонь» жителі обласного центру та ветерани війни поклали квіти. В обласному центрі відзначають 70-річчя визволення міста. Почесний громадянин Хмельницького Григорія Таванюк згадує місто в часи окупації як суцільний концтабір. Як прийшли на нашу територію, хотіли нас поробити, але однак ми не давалися, допомагали партизанам всім, били їх днем і ночі. Голова Хмельницької ради ветеранів Мунір Садиков воював в Афганістані. Він також прийшов вшанувати визволителів Проскурова. Чоловік каже, 75 років – це велика дата. 3200 чоловік погибло. 42 національностей. 3200 чоловік загинуло, 42 національностей при звільненні міста Хмельницького. В той час 8 концтаборів було на території Хмельницького. 117 тисяч чоловік німці вигнали на примусові роботи. Володимир Купратий, голова обласної спілки ветеранів, каже, саме в цей день естафета слави визволителів України дійшла до міста Хмельницького. За його словами, сьогодні на Хмельниччині проживає менше тисячі учасників Другої світової війни. Учасників бойових дій періоду Другої світової війни і частини Великої вітчизняної війни в нас на території області залишилось не так вже й багато. Їх залишилось менше тисячі осіб. В Хмельницькому проживає більше 200 осіб, учасників Другої світової війни. За словами Володимира Купратого, у Хмельницькому досі не встановлений пам'ятник визволителям міста. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Від сьогодні на Хмельниччині збільшили протяжність ділянки, де будуть розташовані прилади для вимірювання швидкості руху трукем. Про це повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За його словами, на автодорозі М-12 Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка раніше трукем використовували з 242 до 300 кілометру. Тепер у новий відрізок додали 32 кілометри. Нагадаю, на Хмельниччині використовують 4 прилади трукем. Їх патрульні почали застосовувати з 11 лютого. За цей час в області складено 600 постанов щодо перевищення швидкості руху. Пляжну зону облаштують у Хмельницькому на лівому березі річки Південний Буг. Всі роботи завершать до 1 червня, коли офіційно розпочнеться пляжний сезон. Про це розповіла начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Ми плануємо встановити 3 роздягальні, сучасні, нові. Одну з них ми вже встановили на території пляжу. Оновити грибочки,
принципі, не оновити, не зробити ремонт, а встановити нові, більш сучасні, більш гарніші. Також плануємо встановити 3 нових питних фонтанчика. Ще наш перелік робіт до підготовки до пляжного сезону входить оновлення піска. 35 учасників з Хмельниччини та Рівного взяли участь у фестивалі «Озерна», рибалили учасники любительськими спінінгами. Змагання відбувається втретє в мікрорайоні «Озерна» в обласному центрі, розповідає організатор Володимир Васьковський. Каже, під час фестивалю учасники змагалися на найважчу виловлену рибу та, додає, її учасники відпускали. Учасники змагались у 2 турніри. Переможець першого Тарас розповідає, сьогодні йому вдалося зловити більше 10 окунів. Каже, рибалкою зі спінінгом займається 7 років. Я вирішив сьогодні взяти участь у цих змаганнях просто ради задоволення, ради інтересу, позмагатися, подивитись, як що. Ну, сьогодні кльов, ну, відносно хороший, можна сказати, в мене. Так як деяких учасників не дуже, але якось стараюся вибороти якесь місце. Про зловлену рибу учасники повідомляють суддям, розповідає Михайло Кізюн. Каже, на момент зйомок порушень не зафіксував. Якщо там щука, судак, то одразу кличуть, ми на камеру важимо і одразу відпускаємо. А то, що там окунь, то можна в себе зберігати там. Хтось в бутилці якийсь зберігає, хтось в садку або в сітці з-під садка. І потім можна буде зважити. За мій процес суддівства була найбільша риба зважена 70 грам. Тобто це маленький судачок, а найменше – це окунь на 21 грам. А можуть бути порушення такі, що хтось зайде в сектор, ну, з чужих, ті, хто не приймають змагання, можуть принести рибу. Учасник змагань Ігор Петровський у фестивалі приймає участь втретє. Кажуть, цього разу зловити багато риби не виходить. То додає, рибалкою зі спінінгом займається більше 10 років. З кльовом сьогодні трошки погано. Ще щука саме в неї нерест, окунь з ікрою теж дуже пасивний. Цього року змагання ускладнюють погодні умови, каже організатор Володимир Васьковський. Та додає, після минулорічного фестивалю в озеро запустили карася. В першу чергу це б'ється акцент на те, що от даному озеру вже 20 років. І як будь-який водний біоресурс, він потребує якогось певного поповнення там, той ж самої риби. Да? Тобто, і от під цією гідою, під цим заходом ми просто збираємо на зариблення даного озера. Для спортивної рибалки я врахував би, це озеро було б ідеальним. Тут і глибина, і рельєф все дозволяє. Тобто, наприклад, сам і наші спортсмени часто тут тренуються на цьому озері. Тобто, ну, по різновидах риби тут майже все є. Ну, крім ляща, звичайно, там. Продовжувати зариблювати озеро планують восени, додає Володимир Васьковський. Каже, цього разу хочуть запустити білого амура. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Близько 30 медалей різного гатунку здобули 130 спортсменів Хмельниччини на чемпіонаті України з тхеквондо ВТУ у Харкові, повідомляє президент Хмельницької обласної федерації тхеквондо Сергій Пісоцький. Чемпіонат проводився серед юнаків, кадетів, юніорів, молоді та дорослих. За словами Сергія Пісоцького, команди юніорів, молоді і дорослих посіли треті командні місця. У юніорській віковій групі 5 спортсменів Хмельницької області пройшли відбір на чемпіонат Європи, який відбудеться в вересні в Іспанії. Серед молоді на європейські змагання у складі збірної команди України готуватиметься одна хмельницька тхеквондистка. Нагадаю, чемпіонат України тривав впродовж 5 днів. Спортсмени сьогодні повертаються і завтра ми матимемо змогу поспілкуватися з ними та з їхніми тренерами. 12 юнацьких команд Хмельницького сьогодні розпочали футзальний турнір пам'яті Героя України Івана Зубка. Повідомляє один із організаторів змагань – військовий капелан Олександр Бондар. За його словами, матчі відбуваються в спортивному комплексі «Динамо» Хмельницького. Грають 6 команд юнаків 2010 року народження та 2011-го. Змагаються футболісти за коловою системою і триватимуть 3 дні. В середу опівдні відбудеться нагородження призерів. Кубок міста з баскетболу серед школярів імені Івана Філіпова розпочався сьогодні у Хмельницькому. Змагання проводяться в загальноосвітній школі номер 20. Більше бачив наш кореспондент Андрій Гуменний. З
Змагання проводяться вже декілька років. В них беруть участь учні 11 класів і молодші, каже головний суддя змагань. Сьогодні знаменний день тим, що іменно в цей день було визнано місто Проскурів, і Іван Філіпов один з перших був на танку, який звільняв наше місто. Змагання у нас проходять на протязі вже от декілька років. У нас змагаються ті самі команди, які фактично складають основу збірної команди міста Хмельницького, які хочуть досягти більш значних результатів, які в них зараз є. Капітан команди Плоскирів Олег Євчишин, щоб добре виступити на турніри, говорить, що на кожному тренуванні викладається наповну. Ми тренувалися на тренуваннях, розбирали тактики, проходили силові навантаження, розкладі роботи. Гравець команди Плоскирів Назар Гладишук займається баскетболом вже 5 років. Каже, що з кожною грою набирається більше досвіду. Мене мотивує те, що хочеться більше вигравати на змаганнях, хочеться мати кращу команду. Зараз на цих змаганнях ми набираємося досвіду, щоб потім давати кращі результати. Тренер команди Плоскирів Наталія Довгань говорить, на головнішому змаганні, щоб діти показали те, що вони навчилися на тренуваннях. Грали всі діти, і я вважаю те, що якщо дитина займається, вона має приймати участь у змаганнях. Не беручи участь у змаганнях, вона ніколи не навчиться. Змагання триватимуть 3 дні. Фінал змагань відбудеться 27 березня. Андрій Гуменний, новини Поділіцентр. Одне порушення зафіксували судді на відкритому чемпіонаті міста з канікрос у Хмельницькому, розповідає співорганізаторка змагань Наталія Кушаба. За її словами, спортсмени разом з собаками бігли дистанцію 400 метрів. За призові місця змагалися учасники віком від 17 до 53 років. Поліна Сторожук разом зі своєю собакою Ларіоні породи Кадебо посіла перше місце. Каже, до чемпіонату готувалась щовечора. Ну, ми взагалі кожного вечора з ним просто бігаємо по 2 кілометри, тому що якби собачка така серйозна і треба, щоб він не набирав лишній вес. То ми бігаємо просто кожного вечора 2 кілометри, тому сьогодні якби як такового тренування немає постійного, тобто просто для себе пішли, пробіглися і все. 3 жінки та 6 чоловіків змагались у 2 категоріях, розповідає головний суддя змагань Тетяна Щепінська. Спортсмен владілець біжить зі своєю собакою. Господар спортсмен біжить зі своїм собакою. Собака за правилами біжить попереду і тягне свого господаря. Допомагає йому швидше пройти перепони. Перша бігла східноєвропейська вівчарка, друга – Поліна з Кадебо. Цікава порода. Буде бігти американський стаффордський тер'єр, буде бігти бельгійська вівчарка. Ну і знову ж таки німецька вівчарка. Учасник змагань Олександр Молодоженя разом із собакою Куртом породи німецька вівчарка декілька років займається канікросом. Професійно не виходить, ми всі на роботах, а в вільний час по вихідним ввечері гуляємо, заодно можна побігати з собачкою. Сьогодні більш-менш пробіг нормально, собака хорошо тягнула на початку, в кінці він теж трошки втомився, розслабився, і я, але трошки легше, ніж восени бігали на 800, там тяжче. За словами Тетяни Щепінської, на змаганнях з канікросу трапляються порушення. За це власників собак штрафують. Цього разу учасника попередили. Одне з порушень – це тоді, коли собака бігти не хоче або біжить позаду господаря. Тоді його штрафують. Може бути таке, що йде з траси і не повертається. Штрафується. Не можна наказувати собаку, грубо з нею поводитись. Не можна лаятись до собаки та давати їй ласощі. Співорганізаторка чемпіонату з канікросу Наталія Кушаба каже, такі змагання у місті проводяться втретє. За її словами, забіги мають на меті зблизити господаря та собаку. Зараз третій рік ми все ж таки ще запланували мінімальні забіги, це 400 метрів, далі буде 800 метрів, оскільки тільки весна і люди, і собаки засиджуються взимку, вони не можуть бігати на якихось великі відстані, тому ми починаємо завжди рік з найменшої відстані, це 400 метрів, для того, щоб долучити максимум і показати людям, що з собакою можна не тільки в квартирі спілкуватися, але й можна досягати якихось певних результатів. За словами Наталії Кушаби, наступний забіг на 800 метрів відбудеться восени. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Наш випуск на цьому завершено. Я нагадую, що ви можете переглядати в зручний для вас час всі наші випуски в мережі YouTube. А всі наші матеріали на нашій офіційній сторінці Facebook, в мережі YouTube та на нашому офіційному сайті. Зустрінемось!